ефірі обласного телеканалу «Світогляд» – програма для тих, хто про світ прагне знати більше. Говоримо на актуальні теми та вирішуємо запитання, що хвилюють. Усю інформацію подаємо під європейським соусом. Я, Христина Бондаренко, вітаю вас. Сьогодні говоримо про таке. Європейська практика на місцях. У Сумах зібрався молодіжний Європарламент. Я вважаю, що це дуже гарні можливості, як для саморозвитку. Очима культур. У Сумах презентували виставку у рамках міжнародного проєкту. Це був процес діалогу між цією молодіжю, тому що сама молодіж представляла різні сторони конфлікту. Місія ОБСЄ. Більше 20 років в Україні. Сьогодні ця організація значну увагу приділяє саме діяльності та врегулювання конфлікту на Сході. Про все це і не лише прямо зараз у телепередачі «Світогляд». Європейська практика на місцях. У Сумах організували молодіжний Європарламент. Учні сумських шкіл шліфували свої лідерські якості та вирішували нагальні запитання. За роботою активної молоді слідкували і ми. Вчили бути лідером, розбирали важливі теми, позираючи на досвід європейський. Такий собі екскурс до молодіжного парламенту. Його у Сумах організували активні та бувалі у реаліях європейських. Це міні-сесії, так сказати, тобто регіональні, на 3 дні. Є також у нас національні на 4-6 днів, тобто там вже посерйозніше йде, дітей вибирають на інтернаціональні сесії, на міжнародні. Тобто зі всієї Європи з'їжджається як мінімум по 10 чоловік, да, тобто з кожної країни, кожен представляє свою країну. І тобто там вже все посерйозніше, і іменно на інтернаціональних сесіях ці резолюції можуть винести туди, вот, да, в Європейський парламент. Тобто вони доносяться все-таки наша робота. Свою роботу починають із з'єднання українського та європейського гімнів. У нас есть 4 комитета, у каждого своя тема. У них есть определенные проблемы, они должны найти решение к этому. Да? То есть это связано с политикой, также с окружающей средой. Вот. То есть сегодня они будут представлять свои резолюции и будет идти потом голосование. То есть либо ее принимают, эту резолюцию, либо нет. То есть будут смотреть, какие это решения, дебаты будут идти. То есть таким вот образом. Знайомтесь, це Катерина. У подібному заході дівчина дебютує. Ба більше, зі своєю резолюцією виступає у перших рядах. Мій комітет – це цивільні права людини, і сьогодні у нас тема – це біженці. Тобто ми підготували проблеми і також вирішення цих проблем. Сьогодні у нас кінцева сесія і зараз ми будемо виступати. Розповідає, молодіжний Європарламент – два в одному. І себе показати можна, і роботу в команді відшліфувати. Було дуже цікаво, було дуже класно, тому що перший день у нас був тімбілдинг, і це дуже класна штука. А потім ми працювали над проблемами і резолюціями. Це також було дуже цікаво, тому що кожен висловлює свої думки, свої пропозиції. І це було дуже цікаво відбирати те, що дійсно нам потрібно, і те, що треба просто відкинути. Большое количество детей, которые откликнулись и захотели в этом поучаствовать. Очень приятно то, что европейские страны на это обращают внимание. Они инициируют возможность нашим детям дать дополнительные знания, поучаствовать в реальных процессах. И парламент – это формат работы коллектива людей. Дети учатся в коллективе принимать решения. То, что я сейчас вижу, они активно обсуждают и готовятся к раз поступлениям своим. Это на английском языке, рассматривают проблематики как бы взрослым. То, что может произойти по вопросам миграции, по вопросам гендерной политики. То есть они стараются понимать детскими глазами взрослые проблемы. Серед вимог молодіжного Європарламенту – спілкування англійською між собою та з організаторами. На даному етапі це розвиття англійського язика, також перенесення розуміння, що таке політика, да, то есть, щоб діти понимали, что у нас происходит в стране, что нам нужно улучшить. Европейский молодежный парламент, он приносит европейские ценности, то есть европейское понимание, то есть
да, где-то у нас остался вот этот совдеп, и он как-то негативно, мне кажется, сказывается на наших детях. Вот. А эта организация помогает раскрепоститься, также быть более открытым, да, научиться правильно говорить, получить какие-то знания. Надалі свою проєвропейську роботу планують продовжувати. Розвиватимуть власну Європу у регіонах. Поки ж активна молодь, схоже, залишилась задоволеною від отриманого досвіду. Я вважаю, що це дуже гарні можливості як для саморозвитку, так і для просто відчути себе лідером, відчути себе в команді, працювати з командою, і це дуже важливо. Грузія, Росія, Україна і не лишень. Усе на світлинах, зроблених фотографами з різних точок світу. Яким побачили життя по той бік камери – далі. Эта фотовыставка была продуктом международного проекта «Eyes of Cultures» – «Глазами культур», в которой в этом проекте была собрана молодежь, фотографы-аматоры из Армении, Азербайджана, Грузии, Турции, Украины и России. И главная цель того, что они собрались вместе, это отобразить конфликт. Конфликтные зоны, каким образом они видят этот конфликт. Это был процесс диалога между этой молодежью, потому что сама молодежь представляла разные стороны конфликта. Если вы слышали страны, то они представляли конфликт между Россией, Украиной, Арменией, Азербайджаном, Турция, Армения, Грузия, Россия. И все конфликты здесь отображают не только украинский конфликт, а также те конфликты, которые существуют в этих странах. Здесь много фотографий из Осетии, Абхазии, Турции, очень много фотографий, которые касаются конфликта между Арменией и Турцией на востоке Турции. Це Люсієна, киянка, одна із учасників міжнародної виставки. Люсієно, розкажіть, будь ласка, як ви долучилися до такого міжнародного проєкту, до такої, можна і назвати, проєвропейської виставки, ось про нашу країну, про нашу перемогу гідності. Ось. І про які сьогодні роботи презентуєте ви, як, власне, фотомайстер? Взагалі цей проєкт був не тільки про нашу країну, це брала участь молодь з 6 країн, це країни Кавказу, Азербайджан, Грузія, Вірменія, Турції, України і Росії. Проходив конкурс, я подала свою заявку на цей конкурс, мене відібрали і таким чином я взяла участь. Формат проєкту передбачав поділ всіх учасників на три групи, які працювали в таких країнах, як Грузія, Україна і Турція. В Україні брали участь учасники в основному з Росії. Це спеціально було передбачено, щоб росіяни змогли побачити, яка в нас тут ситуація насправді, і порівняти з тим, що було, що в них показують по телебаченню. Сама ж працювала у Грузії. Зокрема, вивчала ситуацію із переселенцями. Таких там понад 200 тисяч. На фото намагалась передати їхні емоційні історії. У них близько 200 тисяч переселенців в Грузії, грузинів, які вже, ну от там хтось вже більше 20 років проживають в такій ситуації. І, наприклад, тобто ми вивчали їх умови, в яких вони живуть. Ми заходили до них там у подвір'я, у будинок, питали, чи можна з вами поговорити. Вони нам показували, як вони живуть. Тобто вони живуть, наприклад, або в старих будівлях, там, лікарнях, дитячих садочках, таких комунальних будівлях, які більшість з них в аварійному стані, в дуже-дуже поганих умовах. Або після 2008 року їм побудували такі компактні поселення, такі сучасні будинки, нормальні більш-менш. Ось так вони живуть. Ця жінка, вона проживає якраз в старій лікарні, де дірки там в полах, де нема води, нема туалету, тобто жахливі побутові умови. Вони сподіваються, що ці умови колись покращаться, але вони вже так 20 років живуть. Ну, звичайно, там влада робить щось, вони не можуть там всіх забезпечити. Вони там будують нові будинки, і там родини стоять в черзі, щоб переселитися туди. Є ще така проблема, що психологічна у переселенців, що вони довгий час жили за рахунок чиєїсь допомоги, їм дуже важко
звикнути, що ну не звикнути, а налаштувати себе, що треба щось самому робити. Тобто вони чекають, що хтось для них щось зробить. Переконливі написи, національні мотиви та менталітет без прикрас. Мотиви країн, що постраждали від конфліктів, намагалися презентувати максимально правдиво. Це Сергій, сумський фотограф. Свого часу і він фіксував пекельні та історичні моменти тут, у Сумах. Коли було шествие в Сумах по центральній вулиці, Смолоскипна хода, яка була приурочена умершому, ну, или погибшему, точнее правильно сказать, погибшему Северу, да, в день его рождения. Вот, я делал репортаж, именно конкретно шел, это, участвовал в этой ходе и делал репортаж. Вот, конкретно на Майдане был, тоже только вот в Сумском. Вот, когда там были всякие заварушки в центре города, в церкви тоже присутствовал, ну, таких, наверное, местечков, ну, в локальном масштабе. Стосовно ж російсько-українського конфлікту, після роботи у столиці сусіди, схоже, свою думку трохи відшліфували. Те, що я чула, то росіяни, зокрема, які тут працювали, вони змінили своє ставлення, вони побачили, що не все правда, що їм показують, що в нас тут дуже всі позитивно до росіян, зокрема, налаштовані, що ми дуже патріотичні, вони, ось це було для них здивування, наскільки патріотично у нас люди налаштовані, вони побачили всі ці там символи на будинках, там тризуб, прапори скрізь, що люди там на собі мають ці символи, це для них було, ну, враження на них, велике для них було. Наступним містом, куди відправиться міжнародна виставка, буде Чернігів. До 1995-го – Нарада з безпеки та співробітництва в Європі. Опісля Нараду змінили на організацію. В Україні ж місія ОБСЄ свою діяльність розпочала 24 листопада 1994-го. На перших порах розташувалася у столиці із представницьким офісом в Сімферополі. Основним завданням було запобігти та врегулювати конфлікт і кризу в Автономній Республіці Крим. Після успішного закінчення мандату представництва місія ОБСЄ в Україні припинила своє функціонування у 99-му році. Цього ж року встановили нову форму співробітництва. Серед основних таких пріоритетних напрямків, які ставить сьогодні ОБСЄ, працюючи в Україні, є, дозвольте зачитати, так, це, по-перше, зміцнення потенціалу як платформи для політичного діалогу та інструменту раннього попередження, запобігання конфліктам, врегулювання кризових та конфліктних ситуацій. Сьогодні ця організація значну увагу приділяє саме діяльності та врегулювання конфлікту на Сході, долучається дуже активно до того, щоб розв'язати певні кризові ситуації, які склалися між Україною та Російською Федерацією, допомогти людям, які змушені сьогодні виїжджати з Донецька, з Луганська, вирішити питання, пов'язані з Кримом. Увагу також приділяють енергоефективності, культурі та інтеграції української освіти в європейський простір. Серед останніх новин діяльності місії ОБСЄ – створення 3 передових патрульних баз на сході України. 2 – у контрольованих урядом – Новоайдарі та Волновасі, 1 – на території поза урядовим контролем на Луганщині – у Стаханові. Сподіваються, що ці бази суттєво покращать моніторингову діяльність місії шляхом постійної присутності спостерігачів ближче до лінії розмежування. Це все на сьогодні. Залишайтеся разом зі світоглядом, знатимете про світ більше. Я ж, Христина Бондаренко, прощаюся з вами до наступного четверга. 18:45, обласний телеканал, чекатиме на вас. Більше інформації на нашому сайті, його ви бачите на своєму екрані. Щасти!